Вчили правила безпеки у побуті. Поставили телефон на зарядку і забули про нього. А коли повернулись через 10 днів, що сталося з телефоном? Шукали небезпечні предмети. Я бачу ось зелену штуку, це касатний боєприпас. Шестикласниця Віка вже не вперше на такому інструктажі. Утім, каже, кожен раз дізнається щось нове та цікаве. Я вважаю, що ці правила для мене дуже корисні, тому що без них я можу просто вмерти. Чула історію, як хлопчик кинув камінь у якийсь вибуховий предмет і залишився без ноги. Для мене це була повчальна історія тим, що не треба чіпати взагалі ніякі речі. Маша навчається у 3-му класі. Ділиться, від знайомства зі справжніми рятувальниками залишилася у захваті і запам'ятала головні правила. Коли ти бачиш міну, треба відійти на безпечну відстань і позвонити 101. А відстань має бути не менш ніж 100 метрів, кажуть рятувальники. І закликають не чіпати невідомий предмет. Це може коштувати вам життя. Позначити небезпечне місце. Наприклад, дошками, жердинами, гілками, мотузками, ганчір'ям. Повідомити про знахідку у службу порятунку. Робити це без паніки. Вказати точно адресу та орієнтир. Чи не щодня ДСНСники їздять Дніпропетровщиною, аби навчити наших дітей, як уберегтися? Це сучасний, унікальний автомобіль, який оснащений абсолютно всім необхідним для того, щоб якісно, цікаво та в інтерактивній формі проводити уроки для дітей, де діти зможуть дізнатися, що таке пожежна безпека, який алгоритм дій під час безпеки, дізнатися, які існують ризики вибухонебезпечних предметів, також місця, де можна на них натрапити. Окрім цього, надзвичайники провели для дітей майстер-клас – як гасити пожежу, пройти смугу перешкод і відчути себе маленькими рятувальниками. У захваті після корисної зустрічі Дмитро зізнається, сьогодні став на крок ближче до своєї мрії. Мені дуже подобається допомагати людям. І саме тому я хотів би стати рятувальником. Зі школярами спілкувалися і правоохоронці. Вчили правила дорожнього руху, грали в ігри та навіть викривали грабіжника. Це буде крадіжка, так? Продавщині в магазині не було, а ти про це знаєш. І от прийшов поліцейський, якому ти вже зателефонував. На нашій локації ми розповідали про правила дорожнього руху, а також заакцентували увагу на тому, що булінг є недопустимим. І нагадали про правила поведінки в школі під час повітряних тривог. Поліцейським відчув себе і Михайло, ділиться. Це крутий досвід. Мені надзвичайно сподобалося це так зване турне. Я згадав, що показують різні знаки і як потрібно поводитися на дорозі або ж під час якихось пожеж або ДТП. Загалом в області 2 мобільних класи безпеки. Один у рятувальників, інший у правоохоронців. Обидва їздять регіоном з листопада 2023-го. За день фахівці можуть навчити до 200 дітей правилам самозбереження. Альбіна Гриненко, Максим Брайлян, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».